10% площі Оболонського району займає вода. Сподіваюсь, у цьому відео води буде не більше. Дивимось, на честь яких українських діячів було перейменовано вулиці в Оболонському районі. І про всяк випадок, для тих, хто не знав, пуща Водиця входить до складу Оболонського району. Тепер ви знаєте. У мікрорайоні Водогін, який фактично є частиною Оболонського району столиці, була собі вулиця Клари Цеткін, а буде Чайки Дніпрової. Людмила Олексіївна Василевська-Березіна, українська письменниця з Херсонщини кінця 19-го, початку 20-го століття, або Чайка Дніпрова, активно співпрацювала з Миколою Лисенком. На її лібретто він написав декілька дитячих опер, а також була активною дописувачкою популярних на той час українських журналів. Її будинок став місцем напівлегального збору української інтелігенції початку ХХ століття, і за це вона, звісно ж, автоматично потрапила в усі списки неблагонадійних і була неодноразово заарештована. Вулиця Новикова-Прибоя відтепер називатиметься на честь української письменниці-шістдесятниці Ірини Жиленко, яка була відома насамперед своєю поезією. Наприклад, сьогодні можна знайти її збірки «Світловечірня» та «Євангелія від Ластівки». Також вона писала дорослі і дитячі твори, перші з яких були видані іще коли вона навчалась у школі. Була заміжня за лауреатом Шевченківської премії Володимиром Дроздом, а також свій час товаришувала з плеядою українських шістдесятників Євгеном Сверстюком, Аллою Горською, Василем Стусом, Василем Симоненком та іншими. Я піду в далекі гори і сподіваюся, що ніколи-ніколи в житті не стану співачкою, побережу нерви людства. Але, звісно ж, це була просто підказка, на честь кого названо нині проспект Героїв Сталінграду, на честь легендарного композитора Володимира Івасюка, який створив безліч пісень, які багато хто вважає народними. Це «Червона рута», «Водограй», «Два перстені», «Пісня буде поміж нас» і, звісно ж, «Я піду в далекі гори». Несправедливо коротке життя він прожив. 30 років його обірвало КДБ, інсценувавши самогубство, в яке, звісно ж, ніхто не повірив. Володимир 6 років прожив у Чернівцях, і там створено його музей, але мені здається, що найкращою пам'яттю про композитора є, звісно ж, його пісні, які усі ми співали, неважливо в якому стані, і, звісно, знаємо на пам'ять. Як зійдуть сніги із гір потоками, о, як довгими навесні. Твою наснися синьокою, далині мені, далині. Кожен з героїв наших відео про перейменування заслуговує на окремий фільм. Про Івасюка такий фільм створив канал «Загін кіноманів». Не те, щоб вони потребували нашої реклами, однак ми гадаємо, що цей фільм варто подивитися усім-усім, якщо ви ще ні. Нарешті вулиця Маршала Тимошенка на Оболоні називатиметься іменем Левка Лук'яненка. Це борець за незалежність України у 20 столітті, дисидент, політв'язень, письменник, народний депутат. До речі, кандидат у президенти України у 1991 році набрав майже 1,5 мільйона голосів, однак це менше 5%, тож він був на третьому місці. Герой України, один з засновників української гельсінської групи, співавтор акту про незалежність України. Словом, Левко однозначно заслужив на нашу повагу і надзвичайну вдячність. До речі, документи про вручення йому Нобелівської премії миру було надіслано в Нобелівський комітет, однак він, на жаль, не дожив до засідання комісії. Левко відсидів 25 років сумарно у таборах саме через те, що, власне, боровся за нашу незалежність. Хоча, до речі, з самого початку він був, мав бути взагалі розстріляний, засуджений до смерті. Смертної кари радянською владою. Левко був прихильником ідеї того, що економічні санкції проти Росії потрібно продовжувати аж доти, доки вона не розвалиться, а ще потрібно підтримувати пригноблені Росією народи, які зараз знаходяться в її складі, для того, щоб, власне, відбувся цей самий розвал. Нагадую, він помер у 2018 році, тобто щось таки знав. Дякуємо Левкові, надивлячись на те, що не отримав він, на жаль, Нобелівської премії миру, однак отримав нашу беззаперечну сердечну вдячність, ну і вулицю у якості втішного приза.
От я вам скажу, а ви не повірите зараз. І правильно зробите. А у всьому Києві немає вулиці імені Гулака Артемовського. Як, спитаєте ви? Дуже просто. Був у Голосіївському районі малесенький-малесенький провулочок на Деміївці з кількома приватними будиночками. Але і провулок, і будинки зникли на початку 2000-х. Тож нарешті з'явиться на карті Києва вулиця і не одного Гулака Артемовського, а цілих двох Гулаків Артемовських – Петра і Семена, дядька і племінника. Петро – це той, що байкар, всі читали його найвідомішу байку «Пан та собака». Ну, а Семен – це той, що композитор, автор опери «Запорожець за Дунаєм». Якщо до цього моменту ви думали, що це одна людина, дайте 5. Вулиця Кемеровська в Оболонському районі відтепер Данила Апостола. Лайфхак, як відрізнити Данила Апостола від інших гетьманів. Апостол, як і більшість українських гетьманів, встиг зашкваритися багато разів. Перебіг від Мазепи до Петра І, а згодом навіть став гетьманом під його протекторатом, пильним оком імператора. Однак багато разів виступав проти обмеження прав тогочасної України. Народився на Полтавщині у полковничій сім'ї і сам був миргородським полковником. Його називають філантропом, благодійником, реформатором, а також одним з найбагатших гетьманів України. Праве око втратив через гнійний кон'юктивіт. Жартую. Ну, в бою, звісно, втратив, як і ще. Між іншим, в мене є історія про Левка Лук'яненка. Але коли кажу історія, це просто означає, що один раз я їхала з ним в одному вагоні метро. Та це грім, грім. Ні. Це грім? Це грім? Thank you.